Добрий вечір, в ефірі «Вікна Суми». Цього року комерційний банк «Надра» відзначає 11-ту річницю своєї діяльності на фінансовому ринку. З цієї нагоди в усіх регіонах України банк проводить для своїх клієнтів широкомасштабну акцію «Осінній бал депозитів». Осінній бал депозитів отримав старт ще 15 вересня, а 12 жовтня розіграш призів для переможців цієї акції відбувся і у Сумському регіональному відділенні банку «Надра». Банк вашого життя. Підґрунтям для такого гасла банку «Надра» є передусім здобута ним за 11 років існування репутація надійної і відповідальної фінансової установи. Маючи активи, що перевищують 3 мільярди гривень, банк «Надра» є сьогодні одним з найпотужніших в Україні і по праву посідає одне з лідируючих місць серед банківських установ держави. Декілька сотень видів найсучасніших банківських продуктів і послуг мають можливість отримувати його клієнти. Своє першочергове завдання банк вбачає у тому, щоб стати відкритим і доступним для всіх. Задля цього активно розвивається регіональна мережа. І вже зараз успішно працюють більше 300 відділень банку «Надра» практично у кожному куточку України. Невозможно работать во всей стране, не имея региональной сети разветвленной. Мы, войдя в число крупнейших банков в Украине, в целом закончили построение базовой региональной сети. К концу этого года приблизительно у нас будет чуть меньше 500 площадок, то есть отделений и филиалов. И мы очень серьезно заняты их качественным улучшением. Сумському регіональному відділенню банку «Надра» лише 4 роки, але репутацію серйозної і стабільної фінансової установи він вже має. Максимально розширився спектр послуг – це і просте розрахунково-касове обслуговування та грошові перекази громадян, і прийом депозитів, обмін валют, видача кредитів і виплата компенсації жертвам нацистських переслідувань. Усього за час роботи Сумської філії таких компенсацій вже виплачено більш ніж 9 тисячам мешканців області на загальну суму близько 20 мільйонів євро. Сумське регіональне управління банку «Надра» пропонує своїм клієнтам найрізноманітніші форми довгострокового фінансування та здійснює операції із цінними паперами. Отож, підприємства та установи області мають змогу якнайшвидше отримувати доступ до фінансових ресурсів і сучасних банківських технологій. Про довіру до банку свідчать його поважні клієнти, серед яких об'єднання «Сумихімпром», Охтирський завод «Нафтопроммаш», акціонерна компанія «Свема», корпорація «Північно-Східна промислова група», Сумська дирекція «Украерорух», Сумський національний аграрний університет і ще цілий ряд провідних підприємств і організацій Сумщини. Завдяки кредитним ресурсам банку підприємства регіону мають можливість і поповнювати обігові кошти, і підтримувати своє виробництво. Крупні підприємства і корпорації можуть звернутися до банку за допомогою стосовно фінансування своєї поточної діяльності. Підприємства з невеликими обсягами виробництва та приватні підприємці отримують підтримку у вигляді мікрокредитів, а фізичним особам банк пропонує споживче кредитування. Працівники Сумської філії банку «Надра» думають прогресивно і підтримують усі новації, які запроваджуються у банківському бізнесі нашої держави. У сфері проектного фінансування завдяки фінансовим джерелам міжнародних банківських установ Сумським регіональним управлінням сьогодні впроваджується 5 інвестиційних проєктів. Варто зауважити, що за цими показниками банк «Надра» випереджає інші банківські установи області. І це, звичайно, не єдине, чим може пишатися банк. Ну, на сегодняшний день у нас где-то порядка 500 банковских услуг, которые существуют в банке «Надра». Мы оказываем, то есть хотим прежде всего, чтобы люди очень быстро и как можно быстрее могли получить ту банковскую услугу, которой они заинтересованы. Один из мощных наших филиалов, точнее региональных управлений в городе Сумы, в Сумской области, я должен сказать, что оно очень поступательно развивается. Самые разнообразные услуги и для бизнеса, и для физических лиц. И, естественно, мы намерены удерживать эту позицию и развивать ее дальше. Все возможности у банка для этого есть. На сьогоднішній день у 7 районних центрах Сумської області діють більше 30 відділень банку «Надра». У найближчих планах як кількісний, так і якісний розвиток банківської мережі. Очікується, що на кінець поточного року відділення банку «Надра» працюватимуть вже в 11 районах Сумщини, а кількість пунктів продажу сягатиме 40. Завдяки такому розширенню банківської мережі процес надання послуг значно спроститься, адже фінансова установа з максимально комфортними умовами для співпраці клієнта із банком буде поряд. Банк известный, надежный, давно работает в Сумах. Много банкоматов
по городу. Всегда помогают сотрудники. Какие вопросы возникают, всегда подскажут именно то, что мне надо. Банком «Надра» у 2001 році було розроблено нову концепцію роботи з приватними особами. Відповідно до неї створено найбільш прийнятні умови стосовно вкладних операцій та приймання платежів. Розширено спектр послуг із споживчого кредитування. Банк індивідуально підходить до обслуговування кожного клієнта, пропонуючи комплексне вирішення його завдань. Кожен – школяр, студент чи пенсіонер – має змогу підібрати саме ту програму, яка йому найбільш підходить. Традиційним для банку «Надра» є проведення Дня відкритих дверей. 12 жовтня клієнти та партнери завітали до Сумського регіонального управління. В цей день тут відбувся розіграш призів за підсумками всеукраїнської акції банку «Надра» «Осінній бал депозитів». Вкладники банку, що стали переможцями акції, отримали чудову можливість виграти фотоапарати та відеокамери. Найбільше поталанило володарю суперприза, а ним виявився клієнт банку «Надра» з Охтирки. Він отримав запрошення взяти участь у фіналі осіннього балу депозитів. Щасливчики з різних регіонів України, що виграли суперприз, 26 жовтня у Києві матимуть змогу випробувати долю ще раз і виграти вже подорож до Шрі-Ланки. А всі інші запрошені на осінній бал отримують від банку «Надра» кредитні картки з 500 гривнями на рахунку. На сьогоднішній день буде одною з наших візитних карточок. Тобто ми сьогодні переключаємося на оказання услуг фізичним лицам, щоб це було доступно і в будь-яке час суток. У нас дуже швидко видаються кредити, тобто на розсмотрення дуже маленький проміжок часу. Оперативно працюють всі служби, від яких залежить прийняття рішення для людей. Вигідний процент кредитування, хороше відношення персоналу, швидке оформлення документів на кредитування, і хороші строки для кредиту. Сьогодні серед клієнтів Сумського регіонального управління банку «Надра» понад 2000 підприємств. Більше 4000 фізичних осіб віддали перевагу саме цьому банку і довірили йому свої вклади. А більш ніж 11000 сумчан скористалися послугами банку для придбання товарів у кредит. Звісно, що запорукою успішних та довготривалих партнерських взаємовідносин між банком та клієнтом є гарантія стабільності і надійності банку. І банк «Надра» це має. Більше мільйона українців є його клієнтами. Стратегическая задача банка – это не только стать одним из крупнейших банков в Украине, но и нормальным образом влиться в мировое банковское сообщество. Это означает, что мы должны быть во всех регионах, у нас должна быть широкая клиентская база, мы должны быть технологичны, должны предлагать лучшие продукты, те, которые нужны нашим клиентам. Мы работаем фактически над воплощением этой задачи. Это значит, что мы должны относиться к нашим клиентам с любовью и уважением, и клиенты должны нас ценить. По-моему, все очень просто. Сьогодні банк «Надра» посідає третє місце в рейтингу Асоціації українських банків у секторі роботи з пластиковими картками міжнародних платіжних систем. А нещодавно змінився рейтинг банку і для депозитів у іноземній валюті – зі стабільного на позитивний, максимально можливий в Україні. «Надра» співпрацює з банками та фінансовими установами із 30 країн світу і є одним із небагатьох українських банків, які надають можливість клієнтам від приватних підприємців до найбільших корпорацій мати доступ до всесвітніх фінансових ресурсів. Банк росте, розвивається, пропонує клієнтам сучасні ефективні банківські послуги та сервіс найвищої якості.